Дуже гарні знижечки. Це у нас торгово-розважальний центр Комод. Відкрився новий магазинчик. Так я дивлюсь, бачите, які знижки гарні. Гриль. Тефаль. Прекрасно. Філіпс. Це у нас мультипіч. 17%. Теж мультипіч. Ось яка гарнесенька тефаль. 24%. Чорна я щось не дуже, а ця мені сподобалась. У мене така мультиварочка. Да. Класно. Тефалька.